с одним глазом, который уже встроен объектив и снимает 4К. Просто мечта любого видеографа. Поехали. Газета «Киевский Карлсон». Подскажите, пожалуйста, 20 лет назад еще не было видеокамер. Как вы жили до этого? Я знаю быть. Ага, хорошо, вопросы, ну? Газета 4К, вы снимаете в 3D? Ще не дійшли до таких технологій, але я думаю, в скорому майбутньому. Газета «Трусі молоде», скажіть, будь ласка, є у вас USB-порт? Мене вирішують. Ужас! Вийди з класу! Газета «Технологі сьогодні», буде ли у вас оптимізація к 8К розрішенню? Обов'язково, дуже швидко. В яку вона вийде? Коли вона вийде, скажімо так, через місяць. Чи буде прес-реліз цієї технології нової? Так, обов'язково. Газета «Докторська ковбаса». У мене вопрос, якщо скрестити йожика зі змією, що вийде? Зміжак. Газета 4К. У вас нещодавно вийшло програмне оновлення до вашого ока. Які нові функції у вас є? Функції? Дізнаєшся вдома? Я бета-тестер. Я зрозумів його. Журнал «Радость Слободы». Скажите, пожалуйста, вы недавно вот сделали операцию по увеличению груди. Что вы туда встраивали? Спасибо. Там уже висенка. Висенка или 8К? Газета «Карлсон» и «Киева». Подскажите все-таки, iPhone или Android? Почему? Так, ні те, ні друге. Почему? Тому що 4К. Кореспондент найвеличніше шоу у світі. Яке шоу ви б хотіли зняти? Шоу про кіборги. Спаняне. Яка добра. Добра дівчинка. Все, 2 хвилини. Тебе повезло. Тебе повезло.